Вітаємо, ми розпочинаємо наш спільний онлайн-брифінг Мінцифри, ПФУ, Мінекономіки та Мінсоцполітики щодо результатів виплат матеріальної допомоги ФОПам та найманим працівникам. Учасники брифінгу: Мстислав Банік, керівник проєкту «Дія», Олександр Малецький, заступник голови правління Пенсійного фонду України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Ірина Новікова, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики України. Прошу слова, Мстислав Банік. Доброго дня. Почну з статистики. На 12 годину станом вже подано 429 704 заяви на отримання допомоги, з них через мобільний застосунок 353 578 та через портал 76 126 заяв. І тут же нагадую, що заява на отримання такої допомоги можлива тільки через Дію, портал або мобільний застосунок. Щодо основного, то ми працюємо над створенням цифрової держави, як ви знаєте, і створюємо таким чином зручні онлайн-сервіси, які покликані спростити життя звичайних людей. І ми працюємо над Дією, що є зручним сервісом, так? І, власне, така послуга, яка є у нас зараз про допомогу застрахованим особам у розмірі 8 тисяч гривень, вона якраз надається на порталі «Дія», і все у нас максимально автоматизовано. Тобто ми, працюючи над цією послугою, за нашою логікою, коли ми максимально зменшуємо кількість полів, спрощуємо текст, який ми спілкуємося з людиною, та намагаємося передзаповнити в заяві максимальну кількість полів для того, щоб не витрачати час людини. І, власне, така послуга у нас вийшла. Вважаю її доволі революційною. Треба заповнити всього лише одне поле – це номер IBAN рахунку для того, щоб держава надала тобі матеріальну допомогу. Це унікальна послуга як з точки зору того, що ми зробили її такою простою в одне поле і в поле підтвердження місця роботи, так і в те, що у нас були доволі стислі сроки на реалізацію такої послуги. Тобто буквально там за півтора-два тижні спільно з нашими колегами ми повністю автоматизували цей процес, провели розробку на порталі та в мобільному застосунку, і вже 14 грудня 2020 року ця послуга стала доступною, і вже опівночі, там о 10-й хвилині на першу, почали надходити перші заяви. Тобто, а зараз, як я вже сказав, їх там 429 тисяч. Ми розробили, як Мінцифра, технічну частину цієї послуги, тобто хотів би там зосередити увагу, що ми є фронтом, єдиним місцем, де людина може подати цю заяву, і водночас ми є першою лінією для обробки звернень громадян в чаті та за телефоном урядового контакт-центру для того, щоб надати допомогу та відповісти на ті питання, які є у людини з отримання цієї послуги. Ми відповідаємо саме за технічну частину реалізації. Всі інші процеси та ми вже опрацьовуємо разом з нашими колегами. Реалізована ця послуга разом з Пенсійним фондом України, відповідно, Мінсоцполітики та Міністерством розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Технічна реалізація відбувається нашою командою, в тому числі, і завдяки фонду міжнародної технічної допомоги ЄГАП та експертній підтримці проєкту USAID UK ETAPAS Project «Прозорість та підзвітність». Власне, Міністерством охорони здоров'я було визначено і далі там по Кабміну підтримано, підписано прем'єр-міністром України перелік КВЕДів, що є найбільш вразливими від введення карантинних обмежень. І саме за цими КВЕДами та з дотриманням там інших вимог, про які я зараз поговорю, ця послуга стала доступна людям. Щодо коротко про вимоги і про те, як отримати послугу. Загалом, для того, щоб знайти відповіді на всі питання з того, як зареєструватися в застосунку або на порталі, якщо ви цього ще не зробили, і як отримати послугу, у нас є навчальні ролики в наших соцмережах, в нашому YouTube-каналі, буквально там хвилина-півтори, достатньо для того, щоб зрозуміти, як вперше авторизуватися і як вперше там податися на отримання послуги. До того ж, є повна детальна інформація і в поширених питаннях,
і в описі цієї послуги, і на порталі, і в мобільному застосунку про те, хто може її отримати. Якщо коротко, то допомогу можете отримати ФОПи та наймані працівники. Якщо ми говоримо про ФОПів, то на 31 жовтня 2020 року їх основний квет, саме основний, а не будь-який з переліку, має відповідати тим кведам, які визначені на більш вразливими категоріями видів діяльності. Діяльність цього ФОПу має бути не меншою, ніж 3 місяці. Сплата ЄСВ в 2020 році має бути не меншою, ніж 3 місяці. І такий ФОП не може бути сумісником. Більш детально теж можна почитати в описі послуги. Що стосується послуги для найманих працівників, то так само їх роботодавець має відповідати тому кведу, який входить до переліку тих кведів, які підлягають під обмеження. Далі, що організація, в якій працює людина, має сплатити ЄСВ за третій квартал 2020 року і подати відповідну звітність. І середня заробітна платня такого найманого працівника не має перевищувати 30 тисяч гривень. І також, як і по ФОПам, так і по найманим працівникам, людина не може бути сумісником. Якщо коротко, по отриманню послуг, не дивлячись на те, що все доступно і зрозуміло, на порталі треба зареєструватися. Це буквально, я засікав там особисто десь 2 хвилини. Вам треба підтвердити мобільний номер телефону, емейл, вказати паспортні дані та адресу місця проживання, і це все. І після того вже можна переходити до отримання послуг. Що стосується мобільного застосунку, все навіть простіше. Треба його встановити і авторизуватися за допомогою системи Банк ID Національного банку України, скориставшись вашим інтернет-банкінгом, або ж за допомогою застосунків Приват24 та Монобанк. Тобто все на вибір, одразу підтягуються всі документи, там всі 9 документів, які доступні, і в розділі послуги, що є в нижньому меню, одразу доступна одноразова допомога. І вся інформація там є. Якщо людина заздалегідь відомо, що вона не підпадає за кведами, наприклад, то відповідно послуга стає одразу недоступною. Це така функція покликана позбавити там зайвого навантаження систему та перевірку на боці Пенсійного фонду України. Тож уважно читайте перелік кведів, уважно читайте всі умови, щоб виникало поменше запитань. Власне, на цьому в мене все. Дякуємо. Дякуємо вам. До слова прошу заступника міністра соціальної політики України Віталія Музиченко. Всіх вітаю. Дійсно, з метою забезпечення соціальної підтримки застрахованих осіб у період дії певних обмежень щодо здійснення їх діяльності, законодавством передбачено різні варіанти соціальної підтримки. Одним із таких варіантів або однією з видів є виплата одноразової матеріальної допомоги застрахованим особам. Тут я ще раз підкреслю, що в цій допомозі передбачено можливість скористатися нею двом, по суті, категоріям. Це наймані працівники, які є застрахованими особами, і це фізичні особи-підприємці. Ще раз повторимося те, що основний вид діяльності і ФОПа, і роботодавця таких осіб має відповідати тому переліку кодів економічної діяльності, який визначений і який підпадає під обмеження в період карантинних обмежень. Насправді законодавство містить чіткий алгоритм і чіткі норми, в яких випадках допомога надається або не надається. На сьогоднішній день визначено те, що Міністерство соціальної політики є головним розпорядником відповідних коштів, тому з ініціативи Міністерства соціальної політики було розроблено порядок відповідно виплати, який на сьогоднішній день успішно впроваджується. Міністерство соціальної політики для виплати допомоги передбачені видатки у сумі 8,3 мільярда гривень. На сьогоднішній момент перераховано у нас вже безпосередньо на виплату більше ніж 2,8 мільярда гривень. Тобто з тієї кількості людей, які звернулися, тобто із 426 тисяч, на сьогоднішній день під виплату вже проведено 355 тисячам, тобто профінансовано відповідні видатки на пенсійний фонд. Далі за алгоритмом пенсійний фонд відповідні кошти, а також реєстри таких осіб передає Ощадному банку, який проводить уже
спільно із банками, в яких відкрито рахунки у таких застрахованих осіб, зарахування таких коштів безпосередньо вже на рахунки цих осіб. На жаль, як і з кожним видом соціальної підтримки, ми бачимо достатньо велику кількість міфів, пересторог, які на сьогоднішній день, ну скажімо так, жахають наших громадян, тому ми хотіли б проаналізувати такі інформаційні потоки і абсолютно чітко заспокоїти в декількох аспектах. По-перше, це один із видів соціальної допомоги від держави, який не підлягає оподаткуванню, тобто податки не сплачує ні той, хто отримує відповідні кошти, ні його роботодавець, і не передбачено сплати податків в майбутньому. Друге, це безповоротна адресна соціальна допомога, яка покликана скомпенсувати частину недоотриманого, скажімо так, прибутку, відповідно, ФОПів або працівників найманих у період впровадження і дії карантинних обмежень. Далі, існують дуже багато міфів про те, що після виплати такої допомоги будуть здійснюватися якісь тотальні перевірки, хтось буде ходити, когось ловити і так далі. Я хочу підкреслити, що по суті в нашій державі це перше зроблено таку інформаційну взаємодію, яка дозволяє пройти верифікацію або перевірку відповідної інформації вже на етапі подачі відповідно громадянами документів і звернення щодо оформлення відповідного виду соціальної підтримки. Тобто вже на етапі реєстрації в дії і введення першої інформації про людей проходить первинна верифікація стосовно відповідності КВЕДу особи, яка претендує на отримання відповідної допомоги. Далі йде технічна звірка інформації між тими даними, яка надала людина, і тими даними, які містяться в реєстрі застрахованих осіб. Здійснюється перевірка на відповідність декільком параметрів, тобто це ті норми, які в нас визначені чітко в законі, тобто це нарахування в третьому кварталі єдиного соціального внеску за таких осіб, подача вчасна звітності роботодавців за таких осіб. Якщо ми говоримо про фізичних осіб-підприємців, знову ж таки, контроль на відповідність основного виду діяльності такого підприємця, сплата ним відповідно ЄСВ за визначений період. Хотів би уточнити ще один аспект стосовно того, що оформлення відповідної допомоги для громадян, які працюють за сумісництвом. Чітка абсолютно норма законодавства, яка визначає, що ця допомога може виплачуватись виключно за основним місцем роботи застрахованої особи найманого працівника. Тобто допомога не виплачується у тих випадках, якщо людина звертається щодо її оформлення від підприємства, де працює за сумісництвом. Тому це аспекти, на які слід зважати при оформленні відповідно цієї допомоги. Наразі ми отримали чергову заявку від Пенсійного фонду стосовно чергової порції, скажімо так, списків осіб, які звернулися буквально нещодавно. Ми готуємо от сьогодні ще відправку більше ніж 400 мільйонів для зарахування. Під це підпадають майже 50 тисяч осіб, які найближчим часом вже будуть зараховані на банківські рахунки таких громадян. Що стосується термінів виплати. На сьогоднішній день визначено те, що ті громадяни, які звернулися до 28 грудня поточного року з відповідними заявами, їм виплата буде орієнтовно здійснена ще в поточному році. Принаймні, алгоритм передбачає такий режим виплати. Ті громадяни, які звернуться от буквально сьогодні і до 31 числа, отримають відповідні виплати вже в наступному 2021 році, тому що одномоментно прийняти заявку, допустимо, 30 або 31 числа і забезпечити проведення виплату, просто фінансові проводки не дають можливості. Тому відповідні виплати будуть здійснені вже на початку 2021 року. Але я хочу абсолютно чітко сказати те, що виділеного ресурсу достатньо для забезпечення виплати абсолютно всім
категоріям громадян, які визначені законодавством і мають право на відповідні виплати, і вони будуть здійснені в максимально короткі терміни. Дякую. Дякуємо вам. Ірина Новікова, ви продовжите? Заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Да, доброго дня всім і, перш за все, всім міцного здоров'я. Звичайно, ця виплата – це, напевно, перший такий безпрецедентний випадок в Україні, да, коли настільки короткий проміжок часу змогло отримати допомогу таке число людей. І я думаю, що це сталося можливим за ініціативи президента, підтримки парламенту і, звичайно, злагодженої роботи усього уряду. Оскільки отримання такої послуги в настільки короткі терміни не могло би відбутись без дії і без оцифрування цієї послуги. Перш за все, я хочу сказати, що з моменту запровадження і імплементації цієї послуги з 14 грудня саме було проведено велику комунікаційну кампанію. В цей же день Міністерство економіки під головуванням міністра провело зустріч з усіма бізнес-асоціаціями. В першу чергу цими, які попадали під карантинні обмеження і робота яких заборонялась, де було проведено роз'яснювальну роботу, як отримати такі послуги, куди вони можуть звертатися. З цією ціллю, щоб і роботодавець, і його наймані працівники, да, які він в подальшому міг донести цю інформацію, могли звернутися за такою послугою. Окрім цього, на сторінці міністерства було створено певні посилання, куди могли перейти, це якраз знаходилось на головному профілі нашого міністерства, куди могли перейти всі, як роботодавці, наймані працівники, фізичні особи-підприємці, і дізнатися про всі види допомоги. Оскільки допомога фізичним особам-підприємцям та найманим працівникам – це вже третій вид допомоги. І тут, користуючись нагодою, да, хочу розвіяти один міф, який фактично задається часто від найманих працівників, коли ми отримуємо допомогу, що нам скаже роботодавець. Паралельно з допомогою для фізичних осіб-підприємців та найманих працівників також запроваджувався інший вид допомоги для роботодавців, тобто тих юридичних осіб, діяльність яких за основним КВЕДом попадає під заборону. В цей час, коли працівники могли отримати по 8 тисяч, юридична особа мала право на звернення до Державної податкової служби із заявою для отримання відшкодування ЄСВ. Фактично за один місяць плати за всіх працівників. Розрахунок брали з 10 останніх місяців. І в нас є така статистика, що сума виплат за цією програмою становила 204 мільйони гривень. Окрім цього, це стосується тих КВЕДів, які попали під заборону. Да? Оскільки перелік КВЕДів складається із 49 КВЕДів, і він приймався одночасно в постанові Кабінету міністрів номер 1236 із введенням карантину та посилених обмежувальних заходів до 28 лютого 2021 року. І якраз КВЕДи співпадають під ці обмежувальні заходи посилені, які вводились на період з 8 січня до 25 січня 2021 року. Але крім цього, було також запроваджено і третій вид підтримки для тих юридичних осіб і найманих працівників, да, діяльність яких не попала під заборону таких КВЕДів. Тому юридичні особи мали право звернутися до Державного центру зайнятості у випадку, якщо через посилені карантинні обмеження вони скорочували тривалість робочого часу своїх працівників, та отримати допомогу на кожного найманого працівника, тривалість робочого часу якого було скорочено, у розмірі до 8 тисяч гривень, да, за розрахунком, за певною формулою, яка бралася відповідно до середньої заробітної плати такого працівника. Значить, ДЦЗ отримало близько 7 тисяч таких заявок від юридичних осіб-підприємців. Для виплат 158 тисячам працівникам. І сума таких виплат склала 651 мільйон гривень. Тобто це більш комплексний підхід. Я хочу запевнити, що уряд, в принципі, Мінекономіки, я думаю, що уряд в цілому, ви побачили цю злагоджену роботу, і в дальшому буде допомагати і імплементовувати нові заходи підтримки для бізнесу і для найманих працівників. Ми закликаємо вас, зважаючи на стислий проміжок часу, який ще залишився для користування такою послугою, скористатися нею. Звичайно, є певні технічні моменти, є певні юридичні моменти, які ми побачили на практиці, коли, допустимо, найманий працівник, основний КВЕД діяльності роботодавця, якого попав під обмеження, да, звертається і повинен би був мати право на таку послугу, але ми побачили, що за такого робітника, на жаль, найманого працівника, на жаль, не завжди сплачувалось ЄСВ. Тут є певні свої моменти. Але в будь-якому випадку ми всіх закликаємо звертатись, отримувати таку допомогу. Вона є адресною, вона на безповоротній основі, як зазначали колеги, і жодних певних перевірок стосовно
отримує такої допомоги не буде, тому що я думаю, що завдяки злагодженій роботі колег із Пенсійного фонду, Мінсоцу і Мінцифри відбулася така синхронізація реєстрів і додатку Дія, що в принципі права на помилку фактично немає. Да, дякую дуже. Дякуємо вам. Прошу до слова Олександр Малецький, заступник голови правління Пенсійного фонду України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Дякую. Доброго дня. Шановні колеги, тут вже, в принципі, було достатньо багато роз'яснень сказано, але я хотів би все ж таки дещо доповнити. По-перше, абсолютно правильно було сказано, ця виплата була зроблена виключно завдяки тому, що була відповідна співпраця між державними органами, які є володільцями відповідних державних інформаційних ресурсів. Це по-перше. По-друге, для того, щоб, в принципі, сама виплата була здійснена, була використана інформація наявна на той час, яка надходить від страхувальників, від роботодавців. Тобто, наголошую на тому, що основним джерелом інформації, яка була використана для того, щоб можна було формувати і подавати заяви, була в першу чергу інформація, яка надавалася страхувальниками і самими ФОПівцями. Таким чином, треба зрозуміти, що якщо у нас страхувальник, який формував, подавав відповідну звітність, виконував свої зобов'язання належним чином, то, в принципі, особливих проблем з подачою заяв не повинно було бути. В разі ж, якщо у нас були певні затримки з інформацією, то таким чином могли бути і є якісь наявні проблеми з подачою заяви. Значить, ну, по-перше, стосовно власне переліку КВЕДів підприємств, які знаходяться на КВЕДах, це було уточнено з відповідного єдиного державного реєстру, який володільцем якого є Міністерство юстиції, і відповідно ця інформація була взята за основу. По-друге, значить, у нас була взята за основу інформація в страхувальників за жовтень місяць, яка надходила до нас протягом листопада, і вже на той момент була фактично сформована. Ну і по-третє, інформація про фізичних осіб-підприємців у нас обралася, виходячи з наявних інформацій, яка надходила від нас, від Державної податкової, надходила від ЄДР, від Державної податкової служби. Таким чином було сформовано відповідний ресурс, який було використано спільно з Дія, і відповідні заяви подані. На сьогоднішній момент у нас вже подано більш ніж 60% від тієї кількості осіб, які, в принципі, працюють, майже 60% осіб, які працюють на відповідних підприємствах у відповідних видах економічної діяльності. Разом з тим, хотів би наголосити на декілька проблемних питань, які, можливо, все ж таки виникають. Перше, і сама людина про це знає, що вона є ФОП, але зареєстрована, працює не менше ніж 3 місяці. Дуже важливою умовою була, власне, сплата єдиного внеску за третій квартал, нарахування і сплата єдиного внеску за третій квартал. В першу чергу нарахування, тому що воно бралося за основу взагалі розрахунків. Крім того, заробітна плата за третій квартал, щоб середньомісячна заробітна плата у нас не перевищила 30 тисяч гривень. Власне, це є норми закону, і, власне, інформація, яка була подана страхувальниками, роботодавцями, була використана для того, щоб визначити ці умови. Ще раз наголошую, що в законі визначено, що особа має право тоді, коли вона не працює за сумісництвом. Яким чином визначалася ця норма реалізації? Відповідна звітність подається страхувальником, відповідно зазначається, що це місце роботи є для людини основним, і трудова книжка зберігається, знаходиться у цього страхувальника. Відповідно, це було визначення того, що це є основне місце роботи, і за цим правилом ми її формували відповідну інформацію. Крім того, є багато різних питань стосовно подачі власної звітності. В разі, якщо страхувальники не подавали своєчасну звітність, не було сформовано відповідної переліку страхувальників, тому хочу зрозуміти, що, наприклад, якщо є такий приклад, коли у нас на момент формування цих даних який страхувальник не подав звіт, наприклад, за жовтень місяць, то ми не бачили переліку тих людей, які працюють в даному випадку у цього страхувальника. Відповідно, якщо ми не бачили переліку людей, то страхувальник не виконав свої зобов'язання, і ми не могли сформувати, додати їх до переліку. Разом з тим, зараз у нас зроблено перші певні оновлення інформації, і буквально вчора ми зробили додаткове оновлення, яке дозволяє
тим страхувальникам, хто доподавав звіти, відповідно, доподасти застрахованим особам, які працюють у цих страхувальників, доподати звіти. Я думаю, що портал «Дія» зробить відповідне інформаційне повідомлення для таких людей. Ну і, в принципі, абсолютно погоджуюся з тим, що це злагоджена робота, яка повинна продовжуватися. І ще хочу наголосити на одному дуже важливому моменті, тому що по факту нормою закону передбачається, що людина повинна бути застрахованою особою, працювати у страхувальника на момент подачі заяви. Але якраз це той момент, коли ми не можемо її відслідкувати, тому що на даний момент не вся інформація наявна є в державних органів, тому відповідно, людина, коли формувала заяву, вона підтверджувала те, що вона дає правдиві дані, і саме цю норму треба, ми на неї будемо спиратися в разі того, коли будемо визначати, що все було правильно в межах цього закону. У мене все, дякую. Дякуємо вам. Також у нас є запитання від глядачів. На інформаційні ресурси Міністерства та Службу підтримки «Дія» ми отримали багато схожих запитань щодо відхилення пенсійним фондом заявок на отримання одноразової матеріальної допомоги працівникам великих компаній, у яких сплачено ЄСВ за основним КВЕДом 47-19. Чому ПФУ відхилено ці заявки? Підкажіть, будь ласка. Ну, я наголошую ще раз на тому, що ПФУ не відхиляло ніяких заявок. І давайте говорити про те, що вся інформація була сформована за даними звітів страхувальників, інформацією, яку, власне, подавали самі страхувальники, і яка знаходиться в державних реєстрах. Для того, щоб конкретно відповісти на це питання, треба мати конкретний кейс і з ним відпрацювати. Тому що декілька кейсів, які у нас були в роботі, вони зараз опрацьовані. Принаймні, один я його, ну, не говорячи про це, який страхувальник, я його наводив в прикладі, коли давав пояснення. Тому ще раз наголошую на тому, що інформація, яка є в реєстрі, яка подається страхувальниками, власне, вона була базою для того, щоб була сформована відповідна компанія. Тому в конкретних кейсах будемо розбиратися, будемо приймати рішення. Дякую. Дякуємо. Якщо компанія вчасно не подала звіт про нарахування ЄСВ, але до подачі заяви найманим працівником, чи має право на отримання послуги працівник юридично і чи буде доступна йому послуга для заповнення заяви? Ну, давайте скажімо таким чином. Абсолютно чітка норма закону, яка говорить, що якщо в реєстрі застрахованих осіб міститься інформація станом на дату подання заяви людиною для оформлення допомоги, то відповідно до норми законодавства така людина має право на отримання відповідних виплат. Але за умови, якщо ця інформація міститься в реєстрі застрахованих осіб. Все полягає в тому, наскільки добросовісно роботодавець таких людей віднісся, по-перше, до соціального захисту, соціального страхування своїх працівників, а з іншої сторони, щодо вчасного звітування в компетентні органи стосовно відповідного нарахування. Я хочу нагадати, що на сьогоднішній день адмініструванням цієї всієї системи сплати єдиного соціального внеску займаються податкові органи, тобто фіскальна служба. З урахуванням тих даних, які надійшли до пенсійного фонду і включені до реєстру застрахованих осіб, і проводиться оцінка відповідності критеріям, які абсолютно чітко визначені законом. Ще раз нагадаю, право на допомогу мають застраховані особи, тобто наймані працівники, про яких станом на дату подання заяви є інформація в реєстрі застрахованих осіб про те, що за них роботодавець сплатив відповідно ЄСВ за третій квартал поточного року. Абсолютно чітка норма, яка передбачає абсолютно чіткий алгоритм перевірки. Питання до Мстислава. Що робити, якщо неправильно вказаний IBAN? Стикалися неодноразово з такою ситуацією. Є декілька особливостей по тому, як може бути неправильно вказаний IBAN. Річ в чому? Перше, ми ніби детально дали всю інформацію щодо IBAN, що треба вказати свій особистий рахунок, і він має бути в гривні. На жаль, стикаємося з тим, коли людина каже, я вказав там IBAN своєї сестри випадково, або згенерував IBAN самостійно під свій рахунок, або ж вказав там картку в іншій валюті. От в такому випадку, наскільки мені відомо, ми чекаємо про те, що зарахування на такий рахунок буде неуспішним, повернеться відповідна інформація до
Пенсійного фонду України, і відповідно заново людина матиме подати заяву на отримання допомоги, і треба буде вже коректно вказати той IBAN, який є по особистому гривневому рахунку. Ну, я б тут зупинився ще, що таке IBAN, тому що багато людей не зовсім розуміють. У нас спеціально додатково в застосунку прямо написано, що таке IBAN, що він починається з UA, має 29 символів. І спеціально на сайті Мінцифри ми створили розділ, в який додали 50 інструкцій з кожного банку, де подивитися IBAN для різних банків. Просто це єдина інформація, яка вимагається від людини при заповненні відповідно заявки, і більшість помилок, які ми зараз бачимо, це власне некоректність або неправильність вказання цієї інформації. Це унікальний ідентифікатор громадянина відповідно в банківській системі, і виключно за співпадіння інформації IBAN-у і персональних даних такої людини можливе зарахування коштів на рахунок в банку. Тому це дуже важливо, і чому я звертаю на це увагу. IBAN має відповідати тому тій фізичній особі, яка звертається. Це має бути гривневий рахунок в українському банку. Тільки за такою послідовності і по такому алгоритму допомога успішно буде зарахована на відповідно рахунок людини в визначеному неї банку. У разі, якщо людина допустила помилку, одну із будь-яких, які ми перелічили, ця інформація буде передана через, знову ж таки, застосунок Дія в її особистий кабінет, і вона при отриманні інформації про неуспішне або незарахування коштів матиме можливість повторно згенерувати заявку, і тут потрібно буде дуже уважно віднестися до заповнення відповідної інформації. Дякуємо вам. Також ми отримали питання від пільгової категорії громадян. Особи з інвалідністю та пенсіонери, що звільнені від сплати ЄСВ, отримують відмову у зв'язку з тим, що ЄСВ сплачено менше, ніж за 3 місяці. Чому? Ну, на сьогоднішній день абсолютно чітко зрозуміло, що ці громадяни відповідно до законодавства звільнені від сплати за них єдиного соціального внеску. І наскільки нам відомо, алгоритм, який побудований по звірці, якраз передбачає, що ті категорії населення, зокрема це особи уже непрацездатного віку, тобто пенсіонери, це особи з інвалідністю, вони можуть скористатися відповідною соціальною підтримкою незалежно від того, нараховано чи не нараховано за них єдиний соціальний внесок. Якщо є якісь конкретні випадки, то тут потрібно розглядати вже конкретику. Можливо, там були якісь додаткові критерії, які не відповідали умовам, скажімо, наявність КВЕДу і так далі. Тут дозвольте додати, тут конкретно в запитанні вказано, що людина ще не пройшло 3 місяці з моменту реєстрації, а тут прямо норма закону, яка говорить про те, що якщо у нас 3 місяці не пройшло, то ми не можемо надавати. Разом з тим, щодо стосується всіх інших пенсіонерів, які є фізичні особи підприємстві, то відповідно ми формували для них інформацію, що вони можуть одержати заявку. Дякуємо вам. Також ми зібрали найпоширеніші міфи про виплати, деякі ви вже озвучили. Також є декілька. Прошу вас ще раз проговорити про це та заспокоїти українців. Що пишуть? Прийде перевірка. У будь-якому випадку треба буде повернути кошти. Звільнять з роботи, бо роботодавцю треба буде за них платити податки. Не доплатять зарплату на цю суму. Ці гроші треба віддати роботодавцю. Роботодавець, коли дізнається, що ти взяв допомогу, звільнить. Потрібно буде роздати кошти колегам по роботі або відпрацювати ці кошти після карантину. Це дійсно ті повідомлення, які ми отримували. Хто може прокоментувати? Так, така кількість міфів у нас існує на сьогоднішній день, пов'язані з виплатою цієї допомоги. Ще раз хочу підкреслити. Жоден вид соціальних виплат не підлягає оподаткуванню, в принципі. Не від того, хто їх отримує, ні пов'язані із діяльністю роботодавця. Це кошти, які спрямовуються безпосередньо застрахованим особам, якщо ми говоримо про цей вид соціальної підтримки. Вони не можуть бути використані ні роботодавцем, ні іншими особами. Вони використовуються виключно тією фізичною особою, яка звернулась щодо її
їх отримання і, відповідно, має використовуватись на її потреби, за її бажання. Тому жоден із цих міфів не відповідає дійсності. Перевірка відбувається на етапі подання документів, проведення, відповідно, верифікації тієї інформації, яка міститься про цю особу в загальнодержавних інформаційних ресурсах. І на етапі, якщо гроші вже зараховані на рахунок банку, це означає, що є повна відповідність інформації і є підтверджене право на отримання цих коштів відповідно застрахованою особою. Тому абсолютно чітко можемо заспокоїти. Це адресна соціальна підтримка, яка не підлягає поверненню і спрямована на підтримку власне тих громадян, які у зв'язку із посиленням карантинних обмежень позбавлені, скажімо так, можливості повноцінно працювати і має на меті компенсацію частини недоотриманих доходів. Можливо, я тоді ще додам. Стосовно міфів, необхідно буде давати частину коштів роботодавцю чи іншим колегам. Якщо КВЕД, основний КВЕД, да, за яким працює найманий працівник, подав під заборону, то кожен з найманих працівників цього роботодавця мають право на звернення за такою допомогою. І так, як я вже зазначала раніше, це допомога для найманих працівників і є дзеркальна допомога для юридичних осіб роботодавців була. Да? Це відшкодування якраз ЄСВ. Тому я думаю, що жодних претензій з боку роботодавців або інших найманих працівників не повинно бути до одержувача такої допомоги. Дякуємо вам за відповіді. На цьому ми завершимо наш брифінг. Я хочу додати, що залишилося 3 дні, щоб оформити заяву. Закликаємо не відтягувати на останній день і краще зробити це у застосунку Дія. Там все ви зможете зробити швидко та якісно. Дякуємо вам.